Можна казати? Хочеться дуже подякувати привітній країні і дуже добрим людям за щирий інтерес до того, що відбувається в нашій країні, за інтерес до чужого горя, до чужого болю, за бажання допомогти, не дивлячись на те, що Норвегія не дуже сонячна країна, інколи дуже холодна. Люди тут дуже теплі, привітні і дуже дружньо налаштовані. Також окремо хочеться подякувати посольству України в Норвегії, людям, які тут працюють. Дуже дякую організаторам. І не знаю вже, що я казати, коротше. Дякуємо щиро вам, холодна країна, за людей із теплими серцями і за підтримку. Сподіваємося на подальшу шоу. На скору зустріч. На подальшу співпрацю. Давай ще раз скажи. Ні, коротше, хватить вже. Сьогодні вже кіна не буде. Завтра не снім. Ну, посерав. Хорошо, що не серед.